Друзі, ми вже сидимо в компанії цікавих веселих людей. Наших Колег колег. дійсно є про що поговорити, повеселилися. Отож, представляємо вам наших шановних, наших улюблених колег. По-перше, це Олечка Руда, наша колега-журналіст і дійсно гостя нашого сьогоднішнього ефіру. Олечка в неї як модель. Гостя нашого ефіру Дарина Тамар'янська, стиліст телеканалу «Миколаїв». Даринка в нас займається стилем кожної ведучої на телеканалі «Миколаїв», не тільки ведучої, а й ведучих. Вона займається також, одягає нас, обирає для нас одяг, фарбує, робить зачіски. Тобто Даринка, ось результат Даринкиних праць. А Оленька, це в нас просто ходячий збірник криватих фраз. Найголовніше – це протріть зірку та йдіть вперед. Тому моє. Продовжуємо з ними розмовляти. Цитуй, бачите... Вітя, цитуй. Тож, весела у нас така атмосфера, дуже дружня. Ми говорили з попередньою гостею про те, що на парад вишиванок можна прийти не обов'язково в вишиванці або, наприклад, з елементом вишивки, а можна також якось себе автентичними елементами українськими зробити собі прикрасити. Аквагрим. Так, сьогодні про нього і поговоримо. Отож, Даринко, що таке аквагрим? Поясни, будь ласка, нашим телеглядачам. Аквагрим – це той самий грим, який використовують в театрі, але він... більше такий на водяній основі, а театральний грим, він масляний, більше на такій жировій основі. А скільки він може протриматись? Тримається він до того, як його не змиють. До речі, а змиваємо ми чи якимись професійними засобами, чи змивається нормально? Тому що іноді грим, наприклад, важко вимивати. Можна змивати водою змива, можна змивати косметичними средствами. Дарина мені пообіцяла, що я швидко вимию. То що нам сьогодні знадобиться, Даринко? Нам знадобиться аквагрим, вода, так? Аквагрим показую. Ось така штука класна. А я думала, фарбочки Даринка принесла. Да, будемо малювати, да. Отож, давай розпочнемо. У нас є на Олечкиному обличчі вже невеличка заготовка. Так. Для того, щоб нам приступити до роботи, нам знадобиться пензлик. Невеличкі. А колір, який ми обираємо. Спочатку взагалі макаємо водичку. Трошки відсумаємо. Уроки образотворчого мистецтва в третьому класі. Ну, можна і так сказати. І вибираємо колір, який нам треба. А поки Даринка буде малювати на Олечці і коментувати, що вона робить, я хочу трошки розмалювати свого співведучого. А ми малюємо... Що, руку будеш розмалювати? Розмалюю тобі трошки ручку. Вуза йому намалюю. Чорненький. Можна взяти чорненький вуса намалювати. Українці. Ні, а можна я тобі вуса намалюю трошки? Можна я тобі на обличчі трошки помалюю? А ми малюємо не квіточку, а випусточку. Зелененький. Чи потрібно наносити спочатку якийсь контур для того, щоб малювати? Чи ти вже як художник? Дивлячись те, що ти малюєш. От що ти йому малюєш? Я йому прапор малюю. Ну, тоді є контур, я думаю, не треба. А ось ти малюєш досить складний малюнок. Чи потрібен для нього? Прапор! Україна, єднайся! Будь ласка, до ведучих. Я тільки що намалювала контур зеленим кольором. А потім його зафарбовувати. Тобто, в деяких моментах можна контур використовувати, а в деяких можна просто малювати. А ось якщо зробила неправильний контур, чи можна його чимось підтерти? Так, я хочу сказати, якщо неправильно, Інна, то що кірбашка? Ні, я питаю такий складний малюнок, як у Олі. Україна, єднайся, не вийде. Вітю, не треба посміхатися, я ж тобі роблю шедевр. Я сподіваюся, що мене. Я думаю, що після ефіру, Даша, ми будемо всі робити шедеври. А де можна придбати аквагрим? Взагалі я придбувала його у Києві у професійному магазині для гриму. Тобто це у професійних магазинах? Так. Необхідно купувати. А звичайними фарбами таке? До речі, до звичайних і, до речі, у Миколаєві. Якщо, друзі, хтось хоче підготуватися до мегамаршу, або ж просто зробити на день народження, наприклад, своїм дітям, чи просто їх розмалювати, там, повеселити. У будь-якому магазині канцелярських товарів ви можете запитати, вони мають бути. Проте головне запитати на водній основі, тому що коли це масляна або ж якась інша основа, то треба досить добре вимивати і залишається. На шкіру це впливає, Дарина? На шкіру може впливати у тих людей, у яких є алергія на косметику. Тобто я хотілося чхнути. Але це алергія, не та Олечка. Я думаю, що це просто. А чи можна зробити якийсь тестер спочатку перед тим, як малювати на собі? Дивись, Інна.
Акварин – це та ж сама косметика, але десь може і в неї є якісь хімічні речовини, так як і в інших косметичних засобах. І також можна перевіряти, але не завжди це буває так якось. Я пропоную трошки перерватися на невеличку музичну паузу. А поки два кролики, і, чи як можна сказати, да, готуються на нас підослідні кролики. Ми продовжимо з Даринкою створювати красу. Я трохи навчаюся, Даринка в нас богиня краси. Як люблю, як коли люди себе тішать, що вони роблять красу. Ну, добре. Як ви бачите, нам дуже весело з нашими колегами. А може токсичні просто фарби? Я хочу нагадати нашим шановним телеглядачам, хто у нас сьогодні в гостях наразі. Наразі у нас в гостях стиліст телеканалу «Миколаїв» Дарина Тамарянська. Вона у нас візажист, перукар, займається стилем ведучих на телеканалі «Миколаїв». Та автор золотих фраз на телеканалі «Миколаїв» Ольга Руда. Ми бачимо, що ми розмалювали вже всього Вітю, в нього і емблема мені подобається, розумієте, Оля і я мали бути якимись дослідними кроликами. Але навіть дослідний кролик над дослідним кроликом зробив дослід. Це клас, просто неймовірно. Мені сподобалась фраза, після якої мені стало страшно. Я теж хочу щось Віті зробити. Люди добрі, я ще хочу жити. Да, був, що мені на мені не було? Ти живеш буквально до 10:30, потім тобі... Отож, хотілося б повернутися до нашої розмови, до нашої Даринки, дізнатися ще якісь особливості цього аквагриму, можливо, є якісь заборони, або що зробити, щоб воно трималося довше? Чи можна під дощ потрапляти, чи потече все і будеш розмальований як веселка? Якщо ви будете з парасолькою, то, я думаю, не треба потрапляти. Ну, водою оскільки змивається, то, я думаю, воно буде змиватися. Так, воно буде змиватися. Хоча, який має бути дощ, щоб воно так текло по лицю? Але я можу тебе перебити і сказати, що є спеціальні фіксатори для макіяжу. Але вони також професійні і для звичайних людей вони будуть, я думаю, дороговаті. Я б хотіла також дізнатися, що ось ми бачимо у Олечки дуже гарний малюнок, намальований те, що ми по-аматорськи малювали, дійсно шедевр, ніби картина. Як обирати дивитися малюнок, чи є якісь на кругле обличчя, на овальне, який повинен бути малюнок? Боже, яка Оля, шикарна в кадрі. Взагалі, малюнки на обличчі – це... Скажімо так, розвага. Розвага для діток на день народження, на якийсь праздник чи якесь друге якесь свято. І це от взагалі це просто як розвага йде. На кожен день ми не зможемо таке собі зробити. А також от ти спитала, є якісь другі, як ти сказала? Чи необхідно звертати увагу на якусь форму обличчя, обираючи малюнок? Ми звертаємо тільки при якомусь макіяжі. Тільки тоді. Тут ми можемо підібрати якісь такі різноманітні. Зробіть мені олімпійського мехасика тут на щоці. В мене ще є одне питання, дуже цікаво. Ось ми бачимо гарний малюнок, а для тих, хто не дуже добре вміє малювати, ось так як я вмію малювати тільки вусика. Ти обіцяла, що буде гарний професійно. Друзі, я нормально виглядаю там? Вітя, ти виглядаєш чудово, але ось, наприклад, такий шедевр я не зможу зробити. Чи можна якось трафареткою зробити? Щоб можна, також гарно? Звичайно, можна. Береш трафарет, прикалюєш до обличчя і вибираєш собі колір. Прикалюєш до обличчя. Прикладуєш. Страшно стало. Не прикладуєш, а прикладуєш до обличчя, Олечка, не переживай. Тож ми дякуємо. Відчуття, звичайно, шикарні. Але ваше не стягує тобі шкіру? Ні, мені не стягує шкіру. Взагалі, це не перший мій досвід в боді-арті. У мене є подушка Світлана Чебаєва. Вона розписує животики вагітним дівчатам. До речі, її фото в соціальних мережах я бачив. Це вона дуже гарна. Оля, дуже... в тебе є така подруга, а ти мовчала. Я собі животи хочу розмалювати. Ти ж не вагітний, а вона тільки вагітним розписує. А ми що ж придумаємо? Ми думаємо, що Даша зараз придумає якийсь малюнок і розмалює тобі Вітю не тільки животика, а й тебе усього. Я можу тобі прес намалювати. Дуже класно. У мене він є, друзі. Тішимося. Тішимося. Єднаємося, гуртуємося, тішимося. Отож, ми дякуємо нашим дівчаткам, що завітали до нас, дівчатка. Дякуємо, що повеселили, показали такий досвід аквагриму. Нам дуже цікаво, я сподіваюся, що цікаво було також нашим телеглядачам. Інночка мене зробила французиком таким цікавим.